на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Традиційно нагадую, що працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Якщо ви уважно слідкуєте за нашими ранковими ефірами, вчора я повідомляв про те, що миколаєвець Артем Вагін став першим і поки що єдиним в Україні майстром спорту з підводних видів спорту з акватлону. Артем вже знаходиться поруч зі мною у нашій студії. Сьогодні ми поговоримо про такий вид спорту, як акватлон, дізнаємося секрети підводної боротьби та про практичні застосування акватлону. У нашій студії знаходиться Артем Вагін та голова правління Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області Сергій Кущ. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий день. Як у вас настрій, як у вас справи? Все добре, дякуємо. Артем, ми хочемо привітати тебе від імені всього нашого колективу з цим почесним званням. Дякую. Розкажи, як воно бути першим майстром спорту у цьому виді спорту в Україні? В принципі, приємно, і знаєш, напевне, ще до сих пір повністю не осознаєш от це от все, але більше всього, що здається, не віриться ще десь. Акватлон, так, для багатьох все-таки це такий, можливо, невідомий, можливо, дещо незрозумілий вид спорту, так? Якщо коротко, акватлон – це підводна боротьба. А в чому взагалі заключається ось суть акватлону? Ось в футболі там є дві команди, і потрібно забити м'яч у ворота. Хто забив більше, той і виграв. Ну, правила доволі прості, так? Ну, якщо не вдаватися всі ці фоли і кутові, і тому подібне. В акватлоні, в чому суть акватлону? По суті, правила також дуже прості. Не порушуючи правила, потрібно зірвати з ноги противника стрічку червоного або жовтого кольору. Ну, в залежності від того, на якій ти стороні знаходишся. Саме перше, чим мене привабив акватлон і чим мені сподобалось, це перед тим, як боротися і виживати під водою, необхідно знати ази по плаванню, по наданню допомоги людині, яка може знаходитися під водою чи на воді. І, звісно ж, розвиток свого фізичного стану. І вже потім, коли досягаєш определеного, як то кажуть, в деяких східних єдиноборствах свого дзень, починаєш вже навчати інших і практикувати його, як то має бути автоматично. А боротьба відбувається під водою, так? А на якій глибині? Боротьба відбувається під водою і на воді. Один поєдинок складається із трьох раундів, кожен по 30 секунд. Глибина в залежності від глибини басейну від 2 до 6 метрів. 6 метрів – це глибоко. Ну, для людини, яка займається даним видом спорту, наприклад, як наші вихованці, то вже діти від 80 років можуть спокійно, навіть без ласти, без маски, в ході тренування занурюватися на цю глибину і проводити там деяке время, там, до 30-40 секунд, ну, все в рамках тренування. А стрічку, наскільки розумію, окрім того, що її просто потрібно зірвати з ноги суперника, її також потрібно ще показати судді, так? Поєдинок вважається виграним, коли стрічку, яку ти зірвав із свого противника, показуєш в межах рингу, який натягується на воді, розміром 5 на 5 метрів. Тобто, якщо ти зірвав стрічку суперника, але не зміг її показати, це зараховується? Зараховується перемога тільки тоді, коли стрічка буде над водою в межах рингу. Якщо показав за межами рингу, чи зірвав стрічку і плаваєш з нею, гуляючи просто під водою, ні. Поєдинок вважається завершеним, коли стрічка замайорила над поверхні води. Тобто у суперника є шанс відігратися, так? Навіть якщо стрічку звичайно, зірвали. Звичайно, ми практикуємо нюанси, як ходить картинка інтернетом, ніколи не здавайся, борися до кінця. І так само і тут, якщо навіть уже з ноги зірвали стрічку, є безліч вправ, якими можна, не порушуючи правила, зірвати стрічку із ног супротивника, задержати її під водою і за допомогою нього самому скоріше вибратися на поверхню. Угу. Акватлон, наскільки розумію, це практичний спорт. Він, можна сказати так, життєвий. Його дуже легко, ці навички, які в акватлоні здобуваються, їх дуже легко примінити у реальному житті. Наскільки розумію, просто я жодного разу не спасав людей, які тонуть, але постійно чую про те, що коли людина тоне у воді, вона
ну, в неї спрацьовує інстинкт самозбереження, і вона якомога всіми способами вона чіпляється за людину, яка її рятує, і є шанс, що обидві людини, навіть та, яка добре плаває і пішла рятувати другу людину, теж потоне. Наскільки я розумію, акватлон звідси і пішов з цього напрямку, так? На жаль, є така сумна статистика. Да, людина, яка хапається за життя всіма можливими способами, буде рятувати в першу чергу своє життя. Акватлон пішов, один із нюансів цих, так, є вправи, це саме перше, звільнитися від тої людини, яка на тебе чіпляється. Відпрацювання різного роду уходів від захватів, заломів і тому подібне. Тобто, саме перше, коли навіть якщо приміняти акватлон в реальному житті при рятуванні людей, саме перше, це необхідно показати людині, що ти можеш від нього звільнитися, це раз, і ти знаєш, що робити, його заспокоїти. Тому що як було раніше, навіть таке негласне написане правило, якщо людина тоне, тебе починає топити, треба дати йому між очей, щоб він заспокоївся. Такого, звісно, це реально порада. Такого, звісно, робити не потрібно, тому що людина в агонії ще може як мінімум дати здачі, а якщо людина втратить свідомість, збільшується ризик його не врятувати. Потрібно людину заспокоїти, саме перше, що це робиться, елементарно, це обхватити його за плечі і з головою занурити в воду, тоді він автоматично вас відпускає і буде робити всі можливі рухи і способи, щоб знову винирнути і вдихнути того життєдайнього, якого для нього сильно потрібно повітря. І вже потім можна з ним спробувати і поговорити, якщо він заспокоївся, якщо він все ж таки в паніці. По новим правилам там взагалі забороняється до нього торкатися, тому що придумали, є багато нових знарядь для спасіння на воді, якими просто йому в його сторону направляється, він за них хапається, і потім вже рятувальник його транспортує в сторону берега. Тобто без контакту? Звичайно. Це для того, щоб і врятувати життя рятувальника, в тому числі, зберегти? Врятувати чуже життя і не загубити своє. Так. А чи може людина ось не підготовлена, так? Ну, яка просто так, скажімо так, середньо собі там непогано і недобре плаває, у такому разі врятувати людину без допоміжних засобів? Чи все ж таки краще залишити цю справу професіоналам? Як показує практика, да, людина, звісно, може, і це не поодинокі випадки, як і у нас в області, так і в Україні, коли навіть діти рятували життя дорослих людей, але все ж таки саме перше, на що необхідно звернути увагу, це на свої сили, не переоцінити свої зусилля. Тобто це може бути як літо, так і зима, осінь, весна, в залежності від пори року, холодна вода, лід, місцевість в тому плані так само, чи людна, чи безлюдна, чи можна буде від когось іще чекати допомогу, якщо щось піде не так. Але все ж таки, саме перше, це не переоцінити свої сили і діяти згідно якогось алгоритму, який в голові собі вже вистроєний, і щоб ці дії, звичайно, були правильними. Повернемося, давайте, до спортивної теми. Саме акватлон, наскільки він схожий на боротьбу, ну, звичайну боротьбу, скажімо так? Боротьба акватлон, виходить, це, можна сказати, якщо борця опустити в невісомість. И, то есть сам спортсмен, он берет точку опоры у противника, потому что находится в невесомости, для того, чтобы провести что-то, он похоже на борьбу, по элементы борьбы есть, то есть это борьба, реально борьба, реально получается, то есть силовые есть приемы и все остальное, но условия очень непривычны, потому что нету точки опоры, нельзя провести бросок. В акватлоне броска практически нету, то есть есть только захваты, освобождение от захватов. То есть вот такие вещи. То есть действительно, ну, акватлон – это борьба, но очень необычная борьба. И все, вот, кто приходил, были опыт, когда приходили люди из борьбы обычной, то им приходилось переучиваться. С додатковыми утяжуючими всякими вправами, потому что ты находишься в толще воды, это раз, дыхание, а по-другому працюешь на стільки своих ресурсах, без повітря. То есть понимание, понимание, что у тебя есть ресурсы, потому что чаще всего у людей в воде, которые под водой попадают на глубину, там, допустим, 3-4 метра, они психологически стремятся уйти на поверхность. А акватлонист, он понимает, что у него есть время, у него есть
время выполнить задачу, и он работает именно над выполнением задачи, а не над спасением, уходом. Вот, вот этим отличается очень сильно. Психологическая подготовка очень важна. Ну, все-таки борьба, да, тут два человека, определенная задача, и надо ее выполнить. А як у нас, на якому у нас рівні в Миколаїві, ми бачимо, згідно результатів, так, на хорошому рівні у нас знаходиться підготовка, але я маю на увазі, чи є у нас база для тренування, як відбувається взагалі тренування, набір в групи? Значить, тренування проходять, ну, набор, працюємо на базі басейна «Водолей», зараз карантин, зараз непонятно, ну, то есть басейни зараз закриті для такого масового посещення, поэтому есть определенные сложности, но мы надеемся, что ситуация с этим карантином временная, и получается, тренировки восстановятся в полном объеме. В данном случае сейчас тренируемся в мелком бассейне, потому что глубокий бассейн для нас закрыт. То есть мы просились, ну, сильно много людей, в первую очередь мы оказались не основные спортсмены, которым дали воду, к сожалению. А чи є підтримка з боку міської влади, обласної? Нет, нет. Мы, получается, обращались за помощью, получается, ну, как бы, чтобы более тесно сотрудничать с городской властью, скажем, пока на данный момент нам отказали. Надеемся, что это получается сейчас, ну, ситуация с карантином, она усугубила ситуацию, то есть надеемся, что, получается, будем чуть позже, когда там ситуация немножко стабилизируется, будем опять. Мы сотрудничаем с городскими, ну, властями очень часто. Все мероприятия массовые, где было связано с пропагандой безопасности на воде, мы участвуем с удовольствием. И наши спортсмены имеют очень много грамот и подяк от мэра, то есть о том, что они участвуют в социальной жизни города. К сожалению, ну, как бы от обратного пока мы еще не добились. То есть спорт ще не оцінили. У нас в Миколаєві дійсно є з цим проблема. Я відносно нещодавно спілкувався, так, у нас в Миколаєві пройшов чемпіонат серед юнаків до 12 років з бейсболу. До речі, ви знали, що у нас є бейсбол в Миколаєві? Для мене це було насправді невеличким таким шоком, тому що це, ну, незвичний, скажімо так, для українців у спорту. Тим не менш, він існує в Миколаєві вже 26 років. Ось так от. Тим не менш, у них теж є проблеми з тим, що немає підтримки з боку ані міської влади. Звісно, для того, щоб займатися бейсболом, потрібне поле. І поле нестандартне, так? Це не футбольне поле, де зазвичай у нас... Матеріально-технічна база. Так, якась. І матеріально-технічна. Ну, це насправді дійсно проблема миколаївського спорту. У нас є дуже багато талановитих людей, дуже багато хороших спортсменів, є і олімпійські чемпіони, так? Ну, які, звісно, тренуються не в Миколаєві, тому що для тренувань такого рівня у нас, звісно, немає ані матеріальної бази, ані технічної. Це дійсно проблема. Ну, давайте все ж таки про хороше. Акватлон. З якого віку можна займатися цим видом спорту і чи є якісь протипоказання, можливо? Ну, ми беремо групу, у нас, виходить, беремо дітей з 6 років. Обучаємо, спочатку обучаємо плаванню, поведінню на воді, тобто, виходить, елементарне розвиття просто йде поетапно. Тобто, то можна з нуля приходити, тобто, коли ще людина не вміє плавати? Ну, а ми ж не плаваємо, ми ж тонемо, ми ж ныряємо. Щоб навчитися боротися під водою, необхідно спочатку навчитися плавати. Щоб навчитися плавати, треба записати наш номер телефону або зайти на сторінку в Facebook, домовитися про зустріч, приєднатися до нашої спільноти і прийти на тренування, якщо хто бажає. По протипоказанням, звісно, ми тренуємося під наглядом медичного персоналу, тому що безпека дитини – це понад усе, звісно ж. Проходимо раз в полгода, проходить диспансеризація. І, звісно, і перед кожним... Общі правила для спортсмена. Да. Ну і бажання і ще раз бажання. А вік може бути, з якого віку можна відправити дитину? 6 років. 6 років, так? Ну, тобто, коли вона вже така більш свідома, скажімо так. Так. Тому що все ж це вода, це небезпечно насправді, так? І з тренерами, так? Як у нас з тренуванням? Тому що ось наші колеги знімали сюжет, так? Коли стало відомо, що Артем здобув звання майстру спорту. Ви тренуєте дітей у групах, так, наскільки я розумію? А тренування відбувається на базі «Водолею». Да. Так.
А що потрібно для того, щоб записатися у групу? Ну так, я розумію, що зараз карантин і тренування відбуваються або не відбуваються, або відбуваються не у такому, скажімо так, масштабі, як хотілося б. Да. Связь, зв'язатися. Тобто просто знайти наш контакт, забити елементарно в будь-якому поисковому сервері, не забити, получається Акватлон Николаев. И появятся контакты любого из наших тренеров, а дальше, получается, не полениться набрать номер, и дальше уже будет все понятно. Все просто. Да, все просто, уже когда позвонили, там уже все ясно, все понятно. До речі, я коли жінці розповідав, так, про що ми будемо сьогодні спілкуватися, і розказував взагалі про акватлон, що це за вид спорту, і коли я розказав про стрічки, я чомусь одразу не додумав, чому стрічки червоного і жовтого кольору. Це вже жінка підказала. Тепер розкажіть, чи правда, чи ні. Тому що їх краще видно під водою. Це яскраві кольори. Звичайно. Значить, цвіт, виходить, розділений для того, щоб позиціонувати спортсмена. Просто, допустимо, красне і жовте. У нас шапочки красне і жовте. І для того, щоб судді, тому що дуже велика нагрузка на безпечність во время проведення соревнований, судді з всіх сторон смотрять, виходить, хто виграв. Тому що весь суть виграв. Выяснить, кто выиграл. Очень часто на соревнованиях происходит так, что ленточки выходят практически одновременно из-под воды. То есть даже на фотофинише, на видеокамере очень сложно определить, какая лента выходит первая. Иногда бывает, появляется так вот на фотофинише, видно бугор воды, и они практически одновременно выходят. То есть бывает ситуация, когда даже приходится раунды переигрывать, потому что не можем определить, чья лента вышла первая. Поэтому цвет как раз помогает определить победителя. В воде, скажем так, лента в воде, которая находится, нас особо не интересует. Нас интересует цвет ленты, которая появится на поверхности в руке у человека, который... Этот. Причем такой нюанс, что спортсмен, у которого красная шапочка на голове защитная, у него на ногах желтая лента. То есть спортсмен борется за ленточку своего цвета. И если появляется лента красного цвета, победил красный спортсмен. Красная сторона. С красной стороны. То есть это очень удобно в судействе, то есть это помогает судействе, цветовая, то есть это удобство. Да и взагалі это просто красиво. И красиво, да, зрелищно красиво, потому что, да, если бы это просто белые или черные ленточки были, не так зрелищно, так? Ну так, згоден. Все пестрое, красиве, да, то есть в этом отношении. Змагання у нас відбувається часто в Україні з акватлону, і як взагалі у нас в Україні з цим видом спорту? Значить, до карантину ми проводили, получается, в год проводили где-то до 6 соревнований. Ну це непогано. У нас практически осенний, зимний, весенний период практически весь был, каждый месяц проводились какие-то соревнования разного уровня. До областного, до всеукраинского. Да, до всеукраинского. Плюс международные соревнования у нас забиты в плане в нашем. И летом мы всегда планировали выезды на открытой воде. То есть мы соревнования по этому виду проводили на глубоких водоемах, которые глубиной там и 17, и 20 метров, то есть спортсмены в своей толще воды, то есть в своей глубине там 5-6 метров они плавали, но мы абсолютно спокойно с выполнением всей техники безопасности проводим соревнования даже на открытых водоемах, для нас это возможно. Практика такая, да, есть. Да. Друзі, на жаль, наш час ефіру закінчується, так, насправді нам було ще про що поговорити, це неймовірно цікавий вид спорту. Дякуємо, що завітали до нас, дякуємо за цю розмову. Шановні слухачі, нагадую, що сьогодні з нами був Артем Вагін, перший в Україні майстер спорту з акватлону та голова управління Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області Сергій Кущ. Дякуємо за розмову, друзі, це була програма «На всі 100». Для вас сьогодні працював Денис Бобков, Денис Вакар за операторським пультом. На все добре! 100% енергії ранку.